Ну, а детальніше про все ми поговоримо з гостем студії. Це секретар Черкаської міської ради Олександр Градуцький. Вітаю вас. Добрий вечір. Олександр Романович, на черкаських дорогах працює нині нова техніка. Розкажіть про її переваги, на чому баланс і, власне кажучи, яка її вартість? Ця техніка, вона дуже дорогостояча і міські кошти ми б не могли витратити в тому об'ємі, щоб придбати таку кількість техніки за такі гроші. Ну, скажімо, асфальтоукладчик, він десь коштує 500 тисяч доларів. Потім фреза, яку ми бачимо, вона коштує близько 700 тисяч доларів. Тому це є приватна техніка, але дуже добре, що нарешті ця приватна техніка стала з'являтися у підприємства, яке зареєстровано в місті Черкаси, а це робочі місця, це податки, які надходять в наше місто. Ну, одна із таких дуже гарних машин, яка робить підоснову, ну, як згадаємо, якщо ми робимо капітальний ремонт нової дороги, так, то ми є такий нижній шар, називається, да? Це десь близько до 10 сантиметрів, він викладається самим щима. Це дуже дороге задоволення, ця ж техніка, яка придбана була приватним підприємством, то вона їде, вона зразу під себе бере цей асфальт, з іншого боку додається емульсія і вода, все це в машині перемілюється, і вона далі їде, вже викладу таку суміш, яка готова до того, щоб її вже каток, який їде наступним, вже закатував, і це вже буде готова основа, на яку вже можна класти новий асфальт. Це дуже серйозна економія коштів, і що мені ще сподобалось в придбанні цій техніці, в те, що асфальтоукладчики там 6-метрові. Що це означає? Якщо ви бачили, якщо зараз робиться бульвар Шевченка, і він стелиться там по 3 метри, тобто, виходить, спочатку їде асфальтоукладчик на 3 метри, викладає асфальт, і поряд потім робить ще одну таку, скажімо, заїзд, і між ними з'являється шов. Тепер цього шва не буде. Коли, де буде працювати ця машина, це їде машина, яка повністю на 6 метрах зразу все вкладує. Також, спілкуючись з людиною цією, то він сказав, що він хоче ще придбати 9-метрову. Це розмір, скажімо, такої вулиці, як Героїв Дніпра, що теж, це, по-перше, економніше, буде набагато якісніше, будемо ходити від цих швів. Чому треба уходити? Бо ми бачимо на прикладі багатьох вулиць, ну як Смілянська є така вулиця, що все-таки в цих містах воно починає руйнуватися покриття. Тому нова, гарна, дуже техніка, і дуже добре, що вона розпочне працювати на вулицях міста Черкаси. Безпосередньо це ми вже її побачимо, вона буде закінчувати роботи по вулиці Оборонній, яка буде з'єднувати вулицю Смілянську і вулицю Сумгаїцьку. І щодо ремонту шляхів, на які ділянки найближчим часом буде виїздити техніка і які ділянки будуть відремонтовані у Черкасах у найближчі місяці? Ну, майже, скажімо, протягом десь травня місяця ми закінчимо вулицю Менделєєва, ми закінчимо до червня місяця вулицю Оборону, також до червня закінчимо вулицю, перший, другий етап Героїв Дніпра, вулиця Сумгаїцька від моста до в'їзду міста Черкаси і також бульвар Шевченка до Пастерівський. І потім, зараз виходять на тендер і будуть виходити на тендер такі дороги, як вулиця Ільїна між вулицею Можайського і Котовського, і вулиця Ільїна між вулицею Енгельса і до Рябоконя. Ну, дуже серйозний такий об'єм роботи, магістральні, да, амбітні плани. Ну, в минулому році, ви пам'ятаєте, дуже взяли високу планку, і її треба тримати.
Ну, я вам так кажу, у нас є 2-3 роки для того, щоб закінчити капітальний ремонт і реконструкцію доріг міста Черкаси. Тому що з кожним роком йде навантаження на міський бюджет, держава все більше і більше передає делегованих повноважень, а це означає, що у нас все менше і менше буде коштів на те, щоб ми могли їх вкладати в місто, інфраструктуру, в капвидатки. Тому, як кажуть, за 2-3 роки ми маємо це все зробити. Будемо сподіватися, що все вдасться. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Віка новин» сьогодні був Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради. Ну, а ми рухаємось далі у «Віка новинах».